Усім привіт! Ви на каналі Карпати Львів. В історії львівських Карпат 10 років тому відбулася знакова подія, адже саме стільки часу пройшло з моменту, коли львівські Карпати зуміли вибороти такий важливий груповий етап Єврокубків. Ми вирішили запитати футболістів, які зараз виступають у футболках зелено-білих, чи пам'ятають вони, що відбулося 10 років тому. Серпня 10 років тому, що було? Та на Лізі Європи грав. Коли в Галатасараї? Я був, кстати, на ньому. Ти був? Та, ну. Назви всіх, хто був. Всіх, хто був в тій грі. В смислі всіх, хто був? Ну, от. Кумок був, 100%. Хто там ще був? Ну, Фадейський справа, да. Худобяк віддав. Значить, вже. Вже три? Да. 90 плюс 2. Лізи Європи. 10 років тому, 19 серпня, що сталося в історії Карпат? Взяли кубок. Який кубок? 10 років тому? Лігу чемпіонів. Вийшли знову чолів? Та чорт це знає. 90 плюс 2 хвилина. Та я не знаю. Прохід Худоб'яка. А, як цей? Ти що? Худоб'яс розказує. А ну, давай. Скільки людей? Ти не був на тому матчі, так? Та де? Я ще спав в мамі. 10 років тому. Це тобі було? Кого ти назвеш того складу? Федя. Що Худоб'як був? Що цей, що вминає, ні? Грає зараз. Як, блядь? Михайло. Перед кожною грою. Куполевець. Але це не той. Ощіп. Тоже не він. Тоже не він? Ти зараз називаєш Яван. Ні, ну він би мав знати, він саме такий толковий, по-моєму. Оцього запитаю. Тимофій, ану, 10 років тому, що було в історії Карпат? Ух ти, що красота. Ліга Європи, мені. Хорош, хорош. Ану, назви склад, хто був на той момент. Дєцький, знаєш, Бетон, він забив гол от сраю. Ну, ще ми грізно. Хто віддав передачу? А гольову? Худоб'як. Хорош. На воротах хто був? Тлумок, наверное. Да. Ти диви. Вже три. А більше не треба, коли треба. Тубіч, в центрі, на твоїй позиції. А, то він наварив ще, не? Наварив згоду. Згода сирань, чи так, не наварив ще, не? Ти був на тому матчі? Ні, був дома. Поки що тільки Орес пишеш. Я там сидів. Де? З Інкою і з Євро. По-моєму, сектору, от 23-й. І які були емоції на той момент? Скільки Карпатам треба років, щоб вернутися? Ну, 4 давай. 4? Ну все, я запам'ятав, що 4 роки повторно я питаю, скільки ще Карпатам треба років, або вітаю з досягненням. Давай. Окей, все, домовились. Домовились. А ну давай, все, один в один, з мною. Ого! Донціцький не був. Поворотник зліва в захисті грав. Який сам? Президент Жульця. Що, Федя забив на останній ціні? Ні, момент, звісно, був. Ти був на тому матчі? Так, куди, братан? 9 років, блядь. Він бухав. 9 років, мені 10 років. Куди, я вдома мукачі шо. На воротах? Тлум. Там був Тубіч. Кополовець. Голодюк. Худоб'як. Я тобі зробив минулого разу багато нормальних фото. Ні, там, типу, мене тюб. Ти мені таку саліду, як я йду, так улипаюсь, я сюди. 10. Що то було? Значить, щось виграли. Що то було? Що то, може, на Лігу Європи тоді грали? Скільки футболістів зможете назвати? Став склад. Всіх можу назвати, навіть скажу тобі, коли ми гол забили. Коли нам забили і коли ми забили. Ну, давайте по позиціях. Воротар. Тлумок. В центрі захисту. О, то там буде. Там Мілошевич, Тубіч, по-моєму. Так. Крайні. Підєцький. А там, от там я вже не можу згадати. Не можу. Мов бразилець. А, той. Даніло. Авелар. Ну, Авелар, а там Голодюк, Худоб'як. Хто там ще? Впереді Кузнєцов чи там Батіста був? Тоді Кузнєцов. Ні, ну, Кополовець. Вони вийшли на заміну. Батіста і... На заміну. Батіста і Кополовець вийшли на заміну. Да. Ну, там Зіньо з одної сторони, Кажанов, напевно, да? Все. У першій хвилині 1-1, і Україна матиме у Лізі Європи три команди. Металіст.